не мають ні опалення, ні світла кілька місяців. Працівники швидкої з Тернополя 2 тижні лікували жителів деокупованих сіл. Ніна Цмигун разом з нечуючою донькою переїхала з Харкова до Тернополя. За виручені кошти куплять продукти для одиноких пенсіонерів. У благодійному фонді «Карітас Тернопіль» переселенців навчали робити стрітинські свічки. Медики Тернопільського центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф повернулися з Херсонщини. 2 тижні вони допомагали там людям з деокупованих сіл. Для фельдшера з 12-річним стажем Василя Яськова це вже друга така поїздка. Цистити ніхто не відміняв, там ж люди не мають ні опалення, ні світла кілька місяців, газу немає в деяких селах, більшості сіл немає покриття. Ми зупинялися, старалися знайти медсестру, якщо вона там є в тому селі, і запитатися, де є лежачі пацієнти, щоб в першу чергу їм надати допомогу з тим запасом медикаментів, що ми собі складали кожен день. А тоді вже люди, які більш мобільні, тобто комусь відтиску, пігулки дати, обстежити, подивитися, лишній раз кардіограму зняти, чи тиск поміряти, чи цукор поміряти, якщо це наше серце було. Багато людей хотіли з нами просто поспілкуватися, бо їм була приємна наша українська мова. 2 тернопільські бригади, укомплектовані необхідними медикаментами, щоденно працювали у Береславському регіоні. Разом з Василем у поїздці на Херсонщині був водій карети швидкої допомоги Олег Дерев'яний. Ми приходили в фельдшерсько-акушерський пункт, приїжджали, і там люди йшли, дуже залежно від сіл. Були в такому одному селі, прийшла така старша жінка, і йде за нею там 15 чи 20 собак, 20 котів і 4 ручних курки, так як вона говорила. І вона сама одна в одному селі. Більше нікого не було, ні живої душі практично. Дорогою важливо було не ставати на узбіччі, каже Василь Яськів. Дуже багато боєприпасів розкидано по узбіччях дороги. Коли їдеш до села, нам заборонили взагалі кілька сантиметрів на узбіччя ставати. Тому що цих метеликів протипіхотних мін дуже багато розкидано. Дуже багато боєприпасів валяється в підірваних чи таких, які ще сапери вважали за потрібним ще не чіпати. Участь у таких поїздках добровільна, каже Василь. Коли їхав, розумів, що це може бути небезпечно. Та звісно страшно, але якусь користь також треба приносити тій державі, не сидіти тут на місці, а щось робити. Їх деокупували в жовтні. Більшість лікарів, більшість транспорту було вкрадено, більшість обладнання було вкрадено. Відповідно, щоб та служба налагодилася, потрібен час, потрібні кошти і потрібно це все якось знайти. Хто має бажання, хто має можливість поїхати, їдуть. Ми працювали паралельно з бригадою з Вінниці. Зараз медики Тернопільського центру екстреної медичної допомоги повернулися до своїх обов'язків на Тернопільщині. Василь Яськів каже, хоче брати і надалі участь у таких виїздах. Але, надіюся, будуть вже на нові деокуповані території. Тобто, наше ЗСУ має звільнити всю Україну і з задоволенням будемо їздити на деокуповані території, щоб допомагати людям. Оксана Максимлюк, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. У тернопільській спеціальній школі навчаються діти із порушенням слуху. У 8 А класі починається урок зарубіжної літератури. Записуємо сьогоднішнє число на витання. Ірина Цмигун навчається у цьому класі з вересня. Дівчина переїхала з Харкова. Класна керівниця Уляна Новаковська говорить, Ірина адаптувалася в новій школі. Тебе запитаю, з ким ти дружиш? Я дружу зі всіма у класі. Діти разом святкують дні народження, беруть участь у різних шкільних заходах та ходять на екскурсії. Про одну з недавніх екскурсій в храм апостола Петра розповідає однокласниця Ірини – Софія Прийдун. Ми з однокласниками разом ходили до церкви, дивилися на шопку «Історію народження Ісуса Христа». Нам було цікаво, ми помолилися. Ірина з мамою Ніною приїхали до Тернополя торік у серпні. Сестра Ніни Цмигун, яка зараз в Польщі, допомогла із квартирою. А сусіди розповіли про спеціальну школу. А мама, пам'ятаю, так переживала, як вона буде в новій школі. Але я особисто зраділа, тому що я знаю, що діти
ну, наприклад, з вадами слуху, їм обов'язково вчитися в такому середовищі, до якого вони звикли, до якого, де їм буде комфортно, добре, де їх будуть розуміти, де вони зможуть спілкуватися, тому що спілкуються вони переважно жестовою мовою, Іринка її знає, вчителі тут в школі її знають, відповідно, я вірила, що їй тут буде добре. Діти всі тут такі, ну, хороші, я не Діти знаю. Діти тут всі такі хороші. Хочеться кожного обняти і сказати, що всі класні. Ну, класно. У новій школі Ірині подобається, каже мама дівчини, але вона сумує за домом. Вона згадує часто, коли дивиться програми про Харків. Вона максимально уважна. Передивляється фото в телеграмі. Вона всі вулиці знає. Пушкінська, Університетська, Сумська. І показує наш дім. У неї аж змінюється лице. І вона старається показати це всім. У нього міняється лице, і вона показує, старається показати всім. Ірина часто розповідає про своє життя в Харкові, каже класна керівниця Уляна Новаковська. Іринка, коли мала телефон, вона часто показувала кадри з минулого життя. От мене це теж так вразило, запам'яталося мені. Вона розповідала, хто це. Так само вона часто згадувала про вибухи, які, власне, їх змусили залишати Харків. Коли в Харкові стане безпечніше, сім'я планує повернутися додому. Дуже хочеться додому. Спочатку вона не хотіла, а зараз хоче. Показую. А школа як? Вона. Буду плакати. А додому все одно хоче. Ганна Кісіль, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. У цей важкий час нашим воїнам потрібно допомагати всім. І маленькими донатами, і кров'ю. І тому я вирішив прийти, зробити все можливе, щоб їм допомогти. Врятувати може одне, може й кілька життів. У Тернопільський обласний центр служби крові прийшли 7 студентів Західноукраїнського університету. Сьогодні хлопці та дівчата здаватимуть кров. Спочатку студентів реєструють і обстежують лікарі. Далі вони заповнюють анкети, де вказують про наявність чи відсутність хвороб. За 10 хвилин до здачі донори п'ють гарячий чай з цукром і їдять печиво. Студентка Андріана Грицуляк здає кров вперше. Було страшно, але не боляче і все добре. Здавати кров – це важливо, тому що кожен бореться на своєму фронті. Долучився до акції Дмитро Колодюк. В принципі, не страшно. Задоволений в тому, що знаю, що допомагаю Збройним силам України. І я знаю і впевнений в тому, що врятую комусь маленьке життя. Лікарка-трансфузіолог обласного центру служби крові Оксана Пронова розповідає, до здачі крові потрібно підготуватися. Найкраще здавати кров зранку – з 8 до 11 години. Поспати, поїсти, психологічно налаштуватися. Тобто їсти можна легкий сніданок, будь-що, окрім жирного і смаженого. І чим більше рідини, ви самі розумієте, що це є рідка частина нашого організму, чим більше рідини ви вип'єте, тим краще пройде процедура. Студенти здали 3 літри крові, каже Оксана Прунова. При потребі її передадуть у військові госпіталі. Поповнення банку крові, воно важливо у будь-який момент. Тобто завжди є люди, які попадають з аваріями, після аварії з ДТП, після, наприклад, якихось операцій важких, гематологічні хворі, онкологічні хворі з крововтратами. Але в часи війни, ви самі розумієте, що це є найбільш потрібний оцей компонент, це еритроцити, наприклад, клітини крові і плазма крові. У Тернополі від початку року кров здали 500 людей, повідомив керівник обласного центру служби крові Петро Лучанко. Богдана Савицька, Суспільне новини, Тернопіль. Дмитро Рожицький з Запоріжжя переїхав до Тернополя торік у жовтні. Чоловік працює системним адміністратором. Прийшов на форум, щоб дізнатися про те, як вести бізнес онлайн. Бізнес онлайн мав вийти вже років 5 назад. Та і, в принципі, жалітися на те, що наш бізнес не онлайн, ми не можемо в той час, коли ми маємо чи не найкращий банк у світі, і на який вже, в принципі, мають рівнятися всі бізнеси. На мою думку, бізнес має прислухатися до свого кінцевого споживача, тому що споживач, він може бути і онлайн, і офлайн. Тернополянин Андрій Рудий планує працювати блогером. Мені тут
одна тема цікава про відео. Я сам тернопільський починаючий блогер, маю на Ютубі канал, починаю розвивати його в Тіктоці, трошки маю підписників. Андрій Гонковський 3 роки працює з онлайн-курсами. Каже, реалізував понад 150 проєктів. Сьогодні розповідав, як організувати онлайн-навчання під час війни. Ваш контент повинен бути різноманітним. Це про те, що, знову ж таки, коли почалися блекаути, ми почали робити не просто відеоформат. І раніше, знаєте, в нас зйомка раніше. Це студія, 4К-формат, класна якість, відео, які важать по 3-4 гігабайта. І, типу, клас. А зараз що? Зараз це не потрібно. Зараз потрібно для того, щоб завантажити швидко, щоб можна було переглянути в офлайні, щоб це важило небагато матеріалу, тому що іноді через мобільну мережу не завантажиш це все. Плюс, щоб була варіант переслухати просто в форматі аудіо, а не переглядати відео. На форум зареєструвалося 170 людей. Це графічні дизайнери, ілюстратори, IT-спеціалісти, режисери, які через війну втратили можливість працювати, розповідає організаторка Оксана Качурівська. Сьогодні ми теж говоримо і говорили про більш такі речі, як творчість, про івент-індустрію, про онлайн-освіту безпосередньо, так, як масштабувати свою професію, якщо ти вже є хорошим ілюстратором, так, як почати вчити інших людей. Тому що теж існує гостро стоїть зараз питання працевлаштування багатьох людей, які теж через війну втратили свою роботу. Проєкт організував Центр «Дія Бізнес» за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку. Анастасія Кисіль, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. У Тернополі провели майстер-клас з виготовлення стрітонської свічки для переселенців. У ньому взяли участь 25 людей. Майстер-клас проводить волонтерка Карітасу Оксана Кучерук. Починаємо нашу свічечку з підготовки шнурка, який називається гніт. Для того, щоб він добре запалювався, для того, щоб свічка гарно горіла, ми його мусимо хоча б кусочок провощити. Умокаємо в розтоплену свічку. Раз. І він так пристигає. Тоді от тим шнурочком будемо замотувати свічку. 9-річна Катерина Котельникова з Харкова прийшла на майстер-клас з мамою. Розповідає, стрітинську свічку робить вперше. Я вже робила свічки вдома. Ми їх не так крутили, а заливали воском. Вперше роблю таку свічку з таким воском. Хочу, щоб потім люди, які її купили, щоб їм було дуже приємно. Щоб в них вона світила довго, щоб вона зігрівала людей і дарувала їм гарний настрій. Свою стрітинську свічку робить Лілія Гурова. Жінка переїхала до Тернополя з Олешокщини на Херсонщині. Каже, прийшла, щоб долучитися до благодійної акції та більше дізнатися про тутешні традиції. Про звичаї освячення стрітинської свічки я дізналася вперше тут, в Тернополі. Я дуже рада долучитися до цієї акції, допомогти людям, які не мають можливості купити цих свічок. Виготовлені власноруч стрітинські свічки учасниці майстер-класу декорують. Ірина Тищенко з Каховки розповіла, як прикрашатиме свою свічку. Каже, вона нагадує їй про рідну домівку. Коли ти торкаєшся вощини, вона холодна, але вона, коли ти її своїм теплом, ти її зігріваєш і вона стає податливою. Вона віддає свій аромат меду і це нагадує про літо, про тепло. Мені нагадує це про мій південь. Я відчувала задоволення, роблячи свічки, тепло. Я обрала стрічку натуральну. То я беру і декор до неї натуральний. У мене висушена лаванда. Під час майстер-класу учасниці також дізналися, чому свято стрітання пов'язане з виготовленням свічок. Про це їм розповів референт з питань екології Тернопільсько-Зборівської єпархії Василь Шафран. Загалом виготовили 140 свічок. Їх передадуть у місцеві храми, розповів Василь Шафран. Наше екологічне бюро хоче допомогти особливо вимушено переселеним особам. Виручені кошти із цього проєкту будуть використані для закупівлі продуктових наборів для вимушено переселених осіб у межах нашої Тернопільсько-Зборівської архієпархії. Любов Гадомська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.
час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.